Наталії Довгій 66 років. До участі у проєкті соціальної адаптації людей з розладами руху її з чоловіком направила невролог. Заняття у центрі почалися у травні. З того періоду подружжя не пропускає жодного. Наталія говорить, після таких тренувань їх фізичний стан з чоловіком покращився. Ось день заняття, вони начебто просто танці, але ні. Тут кожен суглоб свій розминаєш. І дійсно, якщо щось боліло, все проходить. Особливо, якщо додаєш вправи вдома. Тренування проводить хореограф Анастасія Пільгуй на базі університетської клініки. На занятті присутні і два волонтери, які допомагають учасникам виконувати вправи. Денс-терапія триває годину. Анастасія говорить, такі тренування – це цілий комплекс функціональних вправ, при яких задіяна максимальна кількість м'язів. Спочатку ми починаємо з розминки, тобто розігріваємо усе тіло, починаючи з голови, закінчуючи ногами. Далі в нас дихальна гімнастика. Ми дуже повільно, спокійно, під музику запускаємо тіло, трохи тянемося і так далі. Далі ми встаємо. Ми або розучуємо якісь вправи, які ми потім будемо танцювати, або виконуємо вправи на баланс. Проєкт соціальної адаптації людей з розладами руху реалізується за рахунок громадського бюджету на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Відноситься до малих, розрахований на кількість учасників до 60 осіб. Головна експертка за напрямком неврології управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Олена Курляк говорить, тренери зі скандинавської ходи, денс та арт-терапії заздалегідь пройшли консультацію і розписували хід занять відповідно до загального фізичного стану учасників. Сповістили всіх неврологів, які лікують таких пацієнтів, щоб вони віддавали їх на заняття. На різних неврологічних спільнотах також звучало, таким чином була набрана ця група. Входять не лише люди, які страждають хворобою Паркінсона, але й ті, які мають запалювальні наслідки, порушення зі сторони нервової системи, люди, які перенесли інсульт тощо. Туди не були допущені важкі пацієнти або з вираженими стадіями прояву захворювання. До проєкту йде медичне супроводження, тобто хворі допускаються після проходження контролю тиску. Вони записуються на консультації до вузьких спеціалістів – неврологів. Психологиня-консультантка Лада Захарова проводить заняття з арт-терапії в рамках проєкту. Це свого роду методика лікування і розвитку за допомогою творчості. Заняття тривають 2-3 рази на тиждень. Ми почали це робити, пропонуючи їм різні техніки арт-терапії. Ну, наприклад, перше, що в нас було, взагалі наливаєш водичку на листочок, туди крапельки гуаші і трубочкою роздуваєш це. І вони так сумлінно так, да, дмухали в ті трубочки і вийшли малюночки, і вони дивувалися, що це воно вийшло. Да. Навіть з інвалідністю, з тим, що ти не можеш змінити діагноз, ти можеш навчитися жити з тими порушеннями, які є. На базі університетської клініки проходять стажування для працівників територіальних центрів, говорить директорка навчально-наукового інституту післядипломної освіти Ганна Норт. Ми як наукова установа надаємо послуги по стажуванню працівникам. Вони набувають досвіду і потім будуть реалізовувати набуті знання на базі територіальних центрів. Ми можемо стати сьогодні базою для проведення реабілітації осіб, ну, відповідно, не тільки молодого, а переважно старшого віку, які перенесли важкі хвороби, які супроводжуються враженнями мозку і порушеннями опорно-рухового апарату, порушенням мовлення. Завершується проєкт у листопаді. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.